Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Вітаю. Зникнення новонародженої дитини з пологового будинку. Акція у підтримку тих, хто досі перебуває у російському полоні. Головні теми понеділка, 15 липня. Ну і спочатку короткий огляд того, про що піде мова протягом інформаційного випуску. Фахівці «Полтаваобленерго» перевіряють приватні володіння кременчужан на предмет ведення підприємницької діяльності. Чи законні їх дії? У Кременчуці відкрився хаб для жінок, вимушених переселенок та постраждалих від війни. День української державності. Як доєдналися до свята у Кременчуці? Любов довжиною в життя. Наталія Лікаренко презентувала публіці свій новий доробок. Розпочинаємо з новини, яка учора сколихнула Кременчук. На Полтавщині таке трапилось вперше. У неділю, 14 липня, із післяпологової кімнати Кременчуцького перинатального центру викрали чотириденне немовля. Наразі у пошуках дитини задіяний весь особовий склад поліції Кременчука та Полтавської області. Подробиці слідства дізнавалася наша кореспондентка Дар'я Згура. Під час ранкового брифінгу Полтавської ОВА та поліції стало відомо, що немовля викрали близько 16 години 10 хвилин під час того, як її мати вийшла разом із сусідкою по палаті поїсти у буфет пологового. Коли повернулася, виявила, що в палаті дитина її сусідки на місці, а її дитини немає. Одразу ж вона повідомила медперсонал і, звісно, таким чином повідомили правоохоронні органи, тобто поліцію. Попередньо спілкуючись, було встановлено, що викрадення дитини відбулося в проміжок часу від 5 до 10 хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня у своїй палаті. На питання, як стороння людина могла потрапити до післяпологової кімнати, директор департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак відповів, що наразі усі пологові будинки Полтавщини відкриті для відвідування. Є відповідні нормативні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до відвідувачів, до родичів, до знайомих. Це відкриті заклади, це є надзвичайно важливо. Всі ті вимоги були дотримані по тій пояснюючі, які на сьогодні ми маємо. І те, що на спільному перебуванні зрозуміло, що мати з дитиною, мати відповідала за дитину, в тому, що вона там знаходилася. Персонал таки давав рекомендації, які потрібно було для мати. Речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв зазначив, що у мешканки Глобинщини це вже п'ята дитина. У 2023 році родина знаходилася на обліку у соціальних службах. Втім, цього року була знята з обліку. Вкрадена дівчинка народилася абсолютно здоровою, тож сьогодні, 15 липня, її разом з мамою вже мали виписати. Ми звернулися за коментарем і до директора Кременчуцького перинатального центру Радомира Сербіна. Однак, за його словами, на час слідства коментувати будь-що з цього приводу він не може. Варто зазначити, що зараз ведеться досудове розслідування за частиною 3 статті 146 та частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Викрадення малолітньої дитини та службова недбалість, що спричинили тяжкі наслідки. Пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко говорить, що наразі для пошуку немовляти задіяний увесь особовий склад поліції Кременчука та Полтавської області. У місті продовжують працювати патрулі, які перевіряють усі транспортні засоби. Кому відома будь-яка інформація стосовно дитини, стосовно інциденту, прохання і в рамках конфіденційності повідомляти будь-яким зручним способом до поліції Полтавщини, будь-яке відділення, або ж на телефони месенджерів, соціальних мереж поліції області. Важлива будь-яка інформація, що допоможе встановити обставини скоєного злочину. Також надати інформацію можна до Кременчуцького райуправління поліції за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Вони збираються на мирні акції щонеділі вже не один рік, аби вкотре нагадати, що полон для українських захисників – це не опція збереження життя, а тортури, вироки та втрата здоров'я. Чому важливо не забувати про героїв, які поки у руках ворога? Далі у сюжеті. Ми маємо боротися за них так, як вони боролися за нас. Мій син з неба бореться, а я борюсь з нашими кременчужанами.
Мама захисника Маріуполя Максима Кагала з позивним «Пістон» втратила на війні сина. Попри це, жінка констатує, не втратила віри у наших хлопців і перемогу. Жінка продовжує донатити, продовжує виходити та підтримувати тих, хто досі чекає на повернення своїх з полону. Деякі люди кажуть, що вони вже замарилися. Це неправда. Це неправда. Маріуполь, Азовсталь, та зараз Харківщина, Одещина та навіть Київ – це просто пекло. Не треба нам заморюватись, треба підтримувати Азов, підтримувати ЗСУ, підтримувати всі підрозділи. За роки обмінів, які проводить Україна, азовці в довгоочікувані списки потрапляють вкрай рідко, констатують ті, хто чекає. Чому прихожу? Тому що в країні йде війна, тому що про хлопців забувати не треба. Вони перші стали на захист нашої країни. І тепер, на жаль, ми, ті, хто тут більш-менш в мирних та спокійних містах живемо, повинні за них боротися. Так, як вони боролися за нас. Тому що там мій брат, тому що я вже не чула його, у нього післязавтра день народження, тому що третій день народження ми будемо святкувати без нього. Захисники Маріуполя досі перебувають в полоні. Під час кожного обміну останніх їх не міняють, вони не входять в ці обміни. Всі знають, як тяжко перебувати в полоні і як над ними там знущаються. Тому кожен раз, виходячи сюди, ми намагаємося привернути увагу громадян, містян про те, щоб не забували хлопців, про те, що за них треба боротися, про них треба пам'ятати. Понад 1900 захисників Маріуполя досі перебувають у російському полоні. З них понад 900 військовослужбовців 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». До інших тем. На нещодавньому прийомі заступника міського голови Івана Москалика наші журналісти поставили йому питання щодо рейдів працівниками та інспекторами «Полтаваобленерго» по території приватного сектору, на що чиновник пообіцяв взяти питання на контроль. Що з цього вийшло, детальніше у сюжеті. Заступник міського голови та керівник департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик підтвердив інформацію про те, що працівники та інспектори «Полтаваобленерго» здійснюють рейди приватним сектором та багатоповерхівками. За його словами, все це через нещодавню зміну тарифів на електроенергію. І тепер, мовляв, інспектори «Полтаваобленерго» виявляють тих, хто платить як звичайний користувач, при цьому займається підприємницькою діяльністю. На сьогоднішній день підприємцям, таким як «Полтаваенергосбут», «Полтаваобленерго», був поставлений термін, це 1 серпня, до якого «Полтаваобленерго», «Полтаваенергосбут», а також споживачі повинні чітко порядкувати свої відношення, ким вони є, мається на увазі, чи це населення, звичайно, чи це все-таки бізнес. І якраз представники «Полтаваобленерго», інспектори «Полтаваобленерго» і «Полтаваенергосбуту» ходять по приватному сектору, перевіряють будинки, у яких є ознаки, наприклад, магазину, там майстерні якоїсь, там автомайстерні, слюсарні чи ще якогось іншого там бізнесу. Пан Москалик звернувся до працівників «Полтаваобленерго» з єдиною вимогою, аби ті носили з собою посвідчення. А громадянам порадив завжди перевіряти його наявність, якщо такі інспектори до них завітають. До речі, як заявляє очільник Кременчуцької об'єднаної філії «Полтаваобленерго» Ігор Петрусь, новизни як такої в таких заходах немає. Мовляв, інспектори «Полтаваобленерго» і раніше здійснювали подібні рейди. Просто на це, за його словами, звертали менше уваги. Тобто це є мета цих всіх заходів, є порушення правил роздрібного ринку. В правилах роздрібного ринку є ціла низка переліків, да, що може. Може бути непрацюючий лічильник, може бути використання електричної енергії на підприємницьку діяльність, може безоблікове користування. Тобто ціла низка порушень, які виявляють наші спеціалісти. Нема чогось такого, що ходять за чимось одним. Тобто дійсно є ситуація така, що у відповідності до правил роздрібного ринку, в разі якщо електрична енергія побутовим споживачем використовується не на побутові цілі, то вона повинна сплачуватись по відповідному тарифу. Пан Ігор наголошує, дані заходи не мають на меті накласти на громадян штрафні санкції.
Головна ціль – врешті-решт перевести тих, хто займається підприємницькою діяльністю, на відповідний тариф, аби все, мовляв, було за законом. У зв'язку зі спекою та не без втручання людей рятувальники продовжують ліквідовувати пожежі на відкритих територіях. Так, вихідними таких на Кременчуччині було 5. Пожежі виникали у місті Кременчук, селах Лукашівка, Ялинці, Соратенки, Борінка. Наслідок даних пожеж було знищено близько 200 метрів квадратних сміття та близько 3 гектарів сухої рослинності. Також наслідок пожежі сухої рослинності в селі Борінка пошкоджено електропідстанцію. Травмованих чи загиблих наслідок пожежі не зареєстровано. Рятувальники вкотре нагадують, як важливо дотримуватися правил поводження на відкритих територіях, відпочиваючи на природі. Не створюйте смітників та не спалюйте відходи. Утримуйтесь від розпалювання вогню в екосистемах. Не кидайте недопалки та сірники. Будьте обережними з горючими речовинами. Не спалюйте стерню та рослинні залишки на полях. Не дозволяйте дітям гратися з сірниками та запальничками. До Дня української державності у Кременчуці сьогодні представники влади поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Для України День державності має символічні сенси. Менше ніж за рік до повномасштабного вторгнення Росії президент України Володимир Зеленський започаткував традицію відзначати День української державності. Він підписав відповідний указ на Майдані Незалежності у 30-ту річницю Незалежності України 24 серпня 2021 року. Символами Дня державності стали 4 тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність народу України. Це свято покликане утвердити, що Україна має неабияку власну історію державотворення і закликає пам'ятати кожен етап її становлення і людей, які доклали до цього зусиль. Лише нагадаю, що перші згадки про Україну як окрему державу датуються 1187 роком. Свій головний символ – тризуб – Україна отримала у спадок від Київської Русі. А Київ, столиця нашої держави, має більш як 1500 років історії. У Кременчуці відкрився благодійний хаб для жінок ВПО та жінок, що постраждали від війни. У такому собі спеціальному просторі всім того потребуючим жінкам будуть допомагати із працевлаштуванням та самозайнятістю. Детальніше далі у сюжеті Владислава Плаксія. Донині дана ініціатива для вимушено переміщених жінок та жінок, що постраждали від війни, вже була реалізована в 3 областях, зокрема в Чернігівській, Волинський та Миколаївський. Успішно зареєструвалися у проєкті близько 1300 потребуючих того жінок. Знайомтесь, проєкт під назвою «Місце надії України», який покликаний допомогти жінкам ВПО психологічною підтримкою, а також з працевлаштуванням та самозайнятістю, тепер і в Кременчуці. За словами організаторок, у проєкті вже зареєстровано близько 400 жінок Полтавщини, а спеціалісти навчального хабу вже приймають першу групу з 15 осіб. Сам же проєкт реалізовано Асоціацією Єгідництва України за технічної та гуманітарної підтримки ООН. Тренінги з підприємництва – це в нас такий комплекс, який включає 10 блоків, спрямованих на те, щоб жінки від початку, від генерації бізнес-ідеї і до готового вже бізнес-плану і старту бізнеса пройшли весь цей етап разом з нами. Тобто це буде 10-денний курс, десь раз на тиждень ми плануємо проводити ці тренінги, тобто розрахований десь на 2-2,5 місяці. Як наголошує президентка Асоціації Ягідництва України та керівниця проєкту Ірина Кухтіна, їхня головна мета – це допомогти жінкам оговтатися від пережитого та якось реалізувати себе у безпечному та мирному Кременчуці.
То в нас два компоненти. Перший компонент – це психосоціальна адаптація, де з людьми працюють психологи, де з людьми, особливо з тими, хто внутрішньо переміщений, працюють люди, які розповідають про культурні особливості, про історичні особливості нової місцевості, в яку вони люди потрапили. І другий компонент – це працевлаштування або самозайнятість. Завітав на відкриття хабу «Місце надії України» і представник Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Апряткін, який є тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління у справах реінтеграції, соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. За його словами, на Полтавщині проживає понад 180 тисяч ВПО, і майже половина з них – це жінки. А тому проєкт є надзвичайно актуальним. Це жінки, і тому їх працевлаштування – це зараз от саме така важлива, як то кажуть, важлива місія перед нами стоїть, перед обласною адміністрацією. Тому хочу подякувати громадським організаціям, які нам в цьому допомагають і сприяють. Цей хаб є регіональним, діє на всю Полтавську область та, за словами організаторок, має стати центром проведення навчання, різноманітних зустрічей, надання допомоги та психологічної підтримки жінкам ВПО. Звернутися до центру можна за адресою Університетська, 22. Кременчуцька письменниця, членкиня спілки літераторів «Славутич» Наталія Лікаренко днями презентувала книгу «Любов довжиною у життя». На презентації були й наші журналісти. Вона мала любов до письма ще з маличку. Наталія Лікаренко, розповідаючи свою історію життя, каже, хоч і марила писанням, втім не цуралася жодної роботи. Письменництво ж називає заняттям для душі. На початку повномасштабного вторгнення Наталя Лікаренко представила публіці казку «Бавовнятко». Тепер же написала повість для підлітків. Хоча, як виявилося, цікавою книга буде і дорослим. В основу цієї книжки я поклала долю моєї бабусі, яка також пережила революцію, голодомор, війну. Але, незважаючи на всі труднощі свого життя, вона вважала себе щасливою людиною, бо мала в серці любов до Бога і любов до людей. Бабуся Наталі – корінна кременчужанка. Жінка прожила разом з Україною та містом різні періоди. Були революції, непрості часи для людей і періоди піднесення та щастя. За словами Наталі Лікаренко, бабуся завжди говорила, що про її життя можна знімати фільми. Онука ж написала книгу, яка замість історичних довідок та сухих фактів через призму життя однієї людини розповідає про період з історії України. Жінка подарувала примірники бібліотекам. Перші відгуки не забарилися. Найдужче мені запам'ятався один коментар, мені написала одна вчителька його, що каже, спочатку плакали очі. Потім плакало серце, а тоді довго сиділа в тиші. Авторка каже, намагалася своєю книгою відволікти підлітків від комп'ютерів, дорослим нагадати, що життя жити так, як їм того хочеться, можна за будь-яких обставин. Це все, про що встигаємо вам розповісти протягом сьогоднішнього новинного випуску. Далі інформація про погоду на вівторок, 16 липня. Спека не збирається поки відступати, а навіть навпаки, вкотре б'є температурні рекорди. Так у вівторок на термометрах від плюс 25 о 6 ранку до плюс 30 вже о 9. Температурний максимум, який можна очікувати протягом дня, сягне 36 градусів вище нуля. Жодного натяку на хмарність чи опади. Вітер північний, північно-східний до 1,5-2 метрів на секунду. Тож бережіть себе за можливості, уникайте відкритого сонця вдень. Не забувайте підтримувати українське військо. Зустрінемось!